Помри, але не зараз. Сьогодні 20:30 ICTV. Висока температура. Мені потрібен Терафлю Екстра, що діє ще потужніше. Терафлю Екстра – подвійна сила проти симптомів грипу та застуди. Матусю, а у нас для тебе сюрприз! Ох, дякую за подарунок, мої маленькі. Кіндер Пінгві – це натуральне молоко, біскрит і шоколад. Він зберігається в холодильнику. Не змерз, друзяко? Ні, я ж під ковдрою. Тримайся, вночі ми тебе звільнимо. Кіндер Пінгві – смачненьке дітям. Мабуть, щороку 2000 коханців паляться через проблеми з диханням. Кинути палити – легко Ставекс. Дихни наповну – Ставекс. Герпес? Є герпевір. Герпевір долає вірус, зменшує симптоми герпесу на губах, не залишає слідів. Герпевір. Герпес зупиняє, слідів не залишає. Терміново потрібні гроші? Звертайся в Бистрозайм. Це легкий та швидкий спосіб лише за декілька хвилин отримати гроші на ваш рахунок. Перший займ під 0%. При перших ознаках застуди – Грипостат. Дійсно німецька якість. Від застуди Грипостат – ось найкраща із порад. Турбує вологий кашель? Заважає сухий кашель? Скажіть кашлю стоп. Бронхостоп. Бронхостоп при сухому і вологому кашлю. Тепер оновлений. Геморой завжди невчасно псує життя. Проктозан позбавляє симптомів геморою та доцільно лікує його прояви. Проктозан. Без геморою життя краще. Так, ти береш вишню, ти її з'їси, а тоді так зробиш тисячу маленьких голочок, і вони так ту-ту-ту-ту-ту, і тобі дуже болять. Все, що я захочу кисле з'їсти, тепер я просто можу, беру і їм. Завдяки сенсодину тепер я можу їсти морозиво, тірамісу. Я можу їсти солодке, пити гарячий чай, каву. Звичайно, я зрадів, думаю, ну це фантастично. Як це класно, коли ти можеш щось пити і не відчувати болю. Я зрозумів, що я не відчуваю ніякої болі. Я сказав, вау, паста сенсодин мені дійсно допомогла. Щоденно ми піддаємося стресу. Іноді заспокійливі препарати роблять нас млявими. Як живе? Загальмованими, як равлик. Або сонливими, як сурикати. А хочеться просто залишатися активною людиною. Біфрен усуває психоемоційне напруження, тривожність та дратівливість. Біфрен заспокоює нерви, стимулює пам'ять та розумову діяльність. Біфрен. Ой, мама захворіла. На допомогу прийде Coldrex Max Grip. Він містить максимум сили, що допоможе позбавитись від симптомів грипу та застуди. Coldrex Max Grip. Максимум сили в одній дозі. Уявіть дім, який піклується про комфорт вашої родини. Він сам зігріється до вашого повернення або додасть прохолоди. Дім, завдяки якому ви заощаджуєте на сплаті рахунків та не витрачаєте час на черги в банку. Дім, в якому родина відчуває себе в безпеці. Злодій, пожежа, потоп. Будь-яку загрозу зупинить система розумного дому «КЛЕП». Тільки в квартирах корпорації «Укрбуд» вже у 2018 році. Кохане, ти що, захворів? Знаю, знаю, знаю. Лавомакс. Лавомакс активує універсальний противірусний захист, який ефективно долає віруси грипу та застуди. Так, при грипі Лавомакс. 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 Якщо ніколи хворіти. Антибіотики можуть пригнічувати не лише шкідливі, але й корисні бактерії. Linux Forte з високою концентрацією бактерій допомагає відновити баланс мікрофлори. Linux Forte з першого дня прийому антибіотиків від однієї капсули на день. Продукція компанії Sandoz. Стрес може спричиняти серцевий біль. Вихід є. Корвалтаб Екстра. Знімає стрес, долає спазм, розширює судини серця. Корвалтаб Екстра. Чим серце заспокоїться. Швейцарська якість. Українська ціна. Рак шийки матки все частіше зустрічається у жінок віком до 30 років. Але своєчасна діагностика знижує ризик розвитку хвороби на 93%. Консультації гінеколога та ПАП-тести Ментосана – це достовірність результату на 75% вища за середній. Кількість зайвих маніпуляцій – вдвічі менша. Ментосана чекають на вас. Деталі на сайті Intosana.ua. Телефони в Києві 044-393-400, в Одесі 0482-307-500. Від сухого кашу бронхолітель. Так, від вологого амролітель. Сироп. Тепер сама. Бронхолітель ТАБ допоможе вам від сухого кашлю. А від вологого амролітель. Сироп. Тепер сама.
Разом з мудрістю приходять проблеми з суглобами, біль у спині та м'язах. Випросал В – мазь на основі зміїної отрути. Гармонія натуральних компонентів і сучасних технологій, поєднаних у Випросал В, допомагає усунути біль у суглобах та м'язах. Випросал В зі зміїною отрутою. Мудре рішення проти болю. А тепер поза собаки. Прем'єра на трьох. 6 лютого, 22.20 на ACTV. Потужне українське виробництво і стабільна робота з гідною оплатою. Нові технології та інвестиції, а також гордість за український продукт. До державних компаній прийдуть нові власники, які сприятимуть їх розвитку. Експортна стратегія задля просування українського бізнесу на зовнішні ринки. Сильна і заможна Україна. Зростання економіки – пріоритет роботи уряду. Спонсор показу – Хіт FM. Найбільші та сучасні хіти. Аспірин кардіо. Аспірин кардіо. Смертельний рейс. Розстріл українських авіаторів терористами у Кабулі. В числі перших славу розстріляли, а потім вже пішли по номерам. Чому вони ризикують і їдуть працювати у небезпечні країни? Гігантський слалом сильних світу цього в швейцарських Альпах. Провідні світові політики та економісти на українському сніданку в Давосі і унікальні гості українського дому. Факти тижня. 100 хвилин з Оксаною Соколовою. Неділя, 18.45. ACTV. Прем'єра. Мастера визивали. Визивали? Хорошо, що ти придумав устроїтися на роботу муж на час. Тепер я можу офіційно тебе визивати, поки ми на роботі. А хоч я покажу тобі свої інструменти. Хочу. Опа! Універсальна отвертка. Смотри. Опа! Взагалі-то я подумала про другий інструмент. На трьох. 6 лютого о 22.20. Світло, камера, почали! Зражевський Андрій, 28 лет. Хочу зіграти роль Роми. Тому що я розумний, красивий, інтелігентний. Ні, ну якщо взагалі на самом деле треба, можу і Лесю зіграти, якщо чесно. Без еротичних сцен. Цього не треба. Кастинг серіалу «Леся плюс Рома. Наш час» на ICTV. Помри, але не зараз. Сьогодні 20.30 ICTV. Хіт FM. Хіт FM. Тільки хіти. В одному ресторані на критиків чекали. І тут, на жаль, у шефа застуда почалась. На щастя, все змінилось. Тайлол з'явився в нас. Тайлол Фен Хот – по-справжньому смачний засіб від симптомів грипу та застуди з лимонним смаком. Тайлол смачно працює, і це не прикол. Тайлол! Земля сама підкаже, коли час сіяти, коли жати. Працюючи з вами, ми укладаємо угоду з вашою землею, Адама, тому що землю не обдуриш. Насолодіться смаком чаю номер один в світі, зробленого з найкращих верхніх листочків, напоєних сонцем. Він пробудить вас для того, що дійсно важливо. Зустрічайте оновлений Ліптон, чайний бренд номер один в світі. Хворе горло заважає виразити емоції? Прийміть фарингосепт. Звільніть емоції. Люба, ти народила зірку. Ми змінюємося, щоб рухатись вперед. Заради власних висот та заради нашої пристрасті. Тому що це наша улюблена справа. Вже 30 років віра в себе надихає нас прагнути більшого. Оновлюємось, щоб бути кращими. Для вас –